Це 16-та поїздка, і те, що я бачу в регіонах, а я досить часто їжджу просто в заклади для того, щоб подивитися, як українцям надаються послуги, які ми закуповуємо для них. І ти розумієш, що в нас вже іде 7-й рік реформи, медичної реформи, а досі люди не знають базових речей, що гарантує їм держава за їхні ж кошти, для того, щоб вони мали можливість спокійно не турбуватися, не витягати гроші з своєї кишені, тому що за це заплатила вже держава, отримати якісну і доступну медичну послугу. І насправді ми бачимо, що за час війни ще більше міфів стало. Тому що чому? Тому що вважається і маніпулюється думкою, що оскільки війна, значить держава і так недофінансовує і недофінансовану медичну галузь, всі кошти йдуть виключно на воєнні дії, а попри це, минулого року ми заплатили закладам Закарпатської області за лікування, за надання медичних послуг 4 мільярда бюджетних коштів. День у день, без жодних затримок, більше, приблизно 200 мільйонів ми заплатили за програмою «Доступні ліки». Знову ж таки, день у день, без жодних затримок, в повному обсязі оплатили все те, що ми закупили для жителів Закарпатської області, для того, щоб вони отримували якісну і доступну медичну послугу. Сьогодні ми будемо говорити про те, що цих 4 мільярда бюджетних коштів ми не платимо надавачам, щоб вони вели неефективну діяльність. Ми не фінансуємо заклади охорони здоров'я для того, щоб вони у вас були. Ось оце такий великий міф за декілька років, і ми сьогодні будемо про це говорити з засновниками, з головами громад, з міськими головами, з обласною радою. І, на жаль, я бачу, що українці не знають, за що платить держава. Українці думають, що ми і далі фінансуємо заклади, і що цих коштів не вистачає, тому що, відповідно, треба утримати, не вистачає на ліки, а ми закуповуємо для них комплексну послугу. Ми закуповуємо комплексну послугу для онкопацієнтів, ми закуповуємо комплексну послугу з хіміотерапії, з радіології. Подивіться, будь ласка, на ваші онкоцентри. Вони абсолютно спокійно господарюють. Давайте скажемо чесно, що онкоцентри в нас переповнені грошима. То я хочу, щоб всі пацієнти і жителі Закарпатської області знали, що за все те, за що вони збирають додатково коштів, вже заплатила за них держава. І якщо ці кошти не потрапляють їх в медичну послугу, якісно і доступно, значить, за це відповідає керівник. Керівника пан Мирослав не призначає. Я не призначаю, Міністерство охорони здоров'я не призначає керівника. Керівництво всіх закладів призначається органами місцевого самоврядування. Тепер, що стосується програми «Доступні ліки». Те ж саме, що стосується медичних послуг, люди знають і про доступні ліки. На жаль, я це визнаю, тому що в мене так само є родичі, в мене є батьки. Моїй бабусі сьогодні 90 років рівно, вона так само користується програмою «Доступні ліки». І насправді мені прийшлося ще додатково пояснювати, тому що так, як пояснив її лікар, то її з її пенсією 2000 гривень треба було б ще на хворобу Паркінсона 500 гривень витрачати своєї кишені. Хоча держава за це готова платити. Постійно в повному обсязі для того, щоб людина, яка має хронічне захворювання, а це серцево-судинні, діабет, захворювання легень, хвороба Паркінсона, сюди відносяться препарати, які потрібні людям, які мали трансплантацію того чи іншого органу. І це означає, що це пожиттєво людині необхідно приймати дороговартісні ліки, за які Національна служба здоров'я теж заплатить. Це імуносупресивні препарати. Це знеболювальні, це тест-смужки для вирівнювання рівня цукру в крові. І таких препаратів є більше 500, які складають вартість від декілька десятків гривень до декілька тисяч гривень. І все, що необхідно знати людині, що якщо сімейний лікар бачить, що цій людині необхідно призначити ці ліки, виписує електронний рецепт, вона йде до найближчої аптеки, яка є учасником програми, і отримує ці ліки безоплатно, бо з невеликою доплатою.